Нові адресні таблички мають з'явитися у Дніпрі вже цієї осені. Спочатку на багатоквартирних будинках, потім на приватних. Сьогодні показчики на фасадах різняться від форми до розміру шрифту. На одному домі можуть зустрічатися різні назви – стара та нова, зазначають у міськраді. Тому зараз працюють над єдиним макетом адресників. На один многоквартирний дом повинно знаходитися десь трьох типів табличок. Це якщо дом стоїть на Красній вулиці, це найбільша табличка, яка повинна бути видна з розстояння там, за 50 метрів. Потім внутрі домові таблички во дворах, на арках, щоб чоловік розумів, коли він входить, розумів, в який дом він входить, який дом там впереді, якщо дом є во дворі. І возле під'їздів таблички. Тобто ось такий комплект, він буде готуватися для кожного дому. Після тестування різних варіацій адресників, кожен будинок зможе отримати рекомендації з облаштування табличками. Щоправда, ОСББ та ЖБК будуть оновлювати показчики власним коштом. Ви можете розраховувати, що всі рекомендації будуть абсолютно там надані, і візуалізація вашої таблички безкоштовно від міської ради ви отримуєте, щоб у вас не було питань, як її робити, як вона буде виглядати, ви отримуєте зразок, щоб вже було ясно і стандартизовано це питання. Ідея з новими адресниками містянам до вподоби. Кажуть, головне, щоб добре було видно напис на табличці. Тут гуляєш по якомусь району, наприклад, віддаленому, і ти не можеш навіть зрозуміти номер здання. Тобто сам факт того, що хоч якісь адресники будуть на зданнях, це вже здорово. Ну, я би посоветувала, так як я не дуже добре бачу, щоб було крупно написано. От це єдине. Цифри повинні місце з вулиці бути, це от умно. Ну, а так, нормально, з англійським цим. Транскрипцію. Вивіски одинакового формату? Так. Да, да. Положительно, красиво буде, пусть буде. Легше буде і людям знаходити дома, менше користуватися телефоном. Можна ще додати, як говориться, герб міста. У міськраді радять балансоутримувачам будинків нововведення не ігнорувати. За неналежний стан адресників передбачений штраф – від 340 до 1 700 гривень. Методи будуть примінятися в самих крайніх і в самих запущених случаях. Вот. И мы очень надеемся, что жители города ну, сами хотят видеть свои дома, улицы красивыми и, естественно, пойдут навстречу пожеланиям города, пожеланиям наших разработчиков. Виктория Вахрушина, Алена Грибельник, Костянтин Кесар, Open News, телеканал «Відкритий».